Наступне в програмі репортаж про те, як майстри з львівської фабрики ялинкових прикрас видувають твори мистецтва з простого шкла. На новорічних ялинках, які спалахнуть у квартирах та на майданах міст і сіл багатьох країн світу, неодмінно будуть прикраси львівського склодзеркального заводу, адже вже 3 роки він займає 4-те місце у світі з виробництва прикрас. Обсяг продукції наростили у 2,6 рази. Всі 100% виробів йдуть на експорт у США, Канаду, Німеччину, Італію, Францію і інші держави. Ріс експорту 300%. Успіх закладається і працею художників-дизайнерів, і сировиною, і вже починаючи із цеху видування прикрас. Автомати та піч для зняття напруг забезпечують якість та надійність. А у відділенні ручного видування виготовляють прикраси найскладніших конфігурацій, переважно великого розміру. Кажуть, потрапити сюди на роботу непросто. Відбирають за конкурсом тих, у кого є дар. Майстер має володіти не просто навиками, а внутрішнім відчуттям формування виробу. Дається це не кожному, бо це вже мистецтво. А вже після створення заготовок настає царство кольорів. Сучасна розмальовка прикрас вимагає, щоб творці володіли тонкощами смаку. Художники, а їх тут 150, вважають, що тепер людей більше ваблять пастельні кольори, розмаїття орнаментів, а головне – асортимент. Зараз тут у роботі понад 2000 найменувань прикрас, і зрозуміло, все під замовлення. До речі, фарби, як і вся сировина, переважно із Заходу. Як і в цьому, так і в Святая Святих, відділенні «Ексклюзив», працює багато випускників художнього училища імені Труша. Тут народжуються презентаційні, виставочні зразки. Словом, це вже вищий клас роботи. Кошик на замовлення вже повністю сформовано на 99-й рік. Результат такої роботи, як повідомив нам генеральний директор фірми «Гал Імпекс» «Склодзеркальний завод», кандидат економічних наук Богдан Дацько, завод єдиний в області без боргу перед бюджетом. Зарплату, а вона в середньому 216 гривень на місяць, із вересня її підвищено на 38%, виплачують без затримки. На 40% зросла кількість працівників. Недавно купили і пустили у роботу фабрику в Лисичанську. Додамо хіба що ще таке. Цього року на благочинні акції спрямували $5000. Виходить, можна і без кредитів та інвестицій працювати з успіхом. Дирекція кредитової спілки «Союз» вітає всіх своїх членів та їх родини з нагоди різдвяних свят. Завітайте до кредитової спілки «Союз» за вашими фінансовими потребами.